Сьогодні ми говоримо про філософію. Читаю вам і розповідаю про терміни. Світогляд. Що таке світогляд? Це сукупність переконань, оцінок, поглядів і принципів, які визначають найзагальніше бачення та розуміння світу, місце особистості у ньому, а також людські життєві позиції, програми поведінки та діяльності. Світогляд людини зумовлений особливостями суспільного буття та соціальними умовами. Світогляд включає в себе епістологію, онтологію, пояснення світу, футурологію, цінності, праксеологію та етіологію. Епістологія – це теорія знань, відповідь на запитання про те, що є правдою, а що ні. Онтологія – це описова модель світу. Пояснення світу просто пояснює нам світ. Футурологія дає відповідь на запитання, куди ми йдемо. Цінності – це відповіді на етичні питання, що слід робити, а що не варто. Праксеологія – це методологія, теорія дії, і дає відповідь на запитання, як досягти мети. Етіологія пояснює походження і структури світогляду. Усі оці терміни входили до світогляду. Рефлексія – це звернення назад. Це філософський метод, при якому об'єктом пізнання може бути сам спосіб пізнання. Гнесеологія або знання, думка, вчинок, епістемологія. Це унікальна здатність людської свідомості у процесі сприйняття діяльності сприймати і саму себе. Унаслідок цього людська свідомість постає як самосвідомість. Категорія. Це соціальна спільність, що об'єднує індивідів за однією або декількома схожими характеристиками. Філософія. Любов до мудрості. Це особлива форма пізнання світу, що вивчає найзагальніші чуттєві характеристики і фундаментальні принципи реальності і пізнання, буття людини, відносин людини і світу. Це форма людського мислення, теоретична форма світогляду. Релігія. Religio – це зв'язок. Релігія – це віра. Це особлива система світогляду та світосприйняття. Це набір культурних, духовних та моральних цінностей, що обумовлюють поведінку людини. Це сукупність вірувань, віровчень, наявних у суспільстві. Мистецтво. Мистецтво – це одна з форм суспільної свідомості. Це вид людської діяльності, що відображає дійсність у конкретно чуттєвих образах, відповідно до певних естетичних ідеалів. Це досконале уміння у якійсь справі чи галузі, або, інакше кажучи, майстерність. Міфологія. Міфологія – це переказ слів. Сукупність міфів, переказів, оповідань, де у наївно персоніфікованій, наочно образній, несвідомо художній формі подавалися явища природи і суспільного життя. Міф не показує нам різницю між добром і злом, і це є його відмінністю від казки. Знання. Знання – це форма існування і систематизація результатів пізнавальної діяльності людини. Наукове, повсякденне, інтуїтивне, релігійне та інші бувають види знань. Цінність. Цінність – це будь-яке матеріальне або ідеальне явище, яке має значення для людини чи суспільства. Заради цієї цінності вона діє, вона витрачає сили, заради цього вона живе. Цінності – це соціально схвалювані уявлення більшості людей про те, що таке добро, справедливість, патріотизм, любов, дружба та інше.
Ідеали – це явища, це вища цінність. Це як найкращий завершений стан того або іншого явища. Зразок особистих якостей, здібностей, вища норма етичної особи, вищий ступінь етичного уявлення про благо і належність. Це досконалість у відносинах між людьми. Це найбільш довершений устрій суспільства, або вища абсолютна істина, довершений взірець Бог. Переконання. Переконання – це вірування без жодного відтінку сумніву, але часто з емоційним забарвленням. Це встановлена думка, прийняте вірування. Це доктрина чи твердження, у яке хтось твердо вірить. Віра. Віра – це сприйняття людиною чого-небудь. Тверджень, свідчень, фактів, як істинних, правдивих, іноді навіть без попередньої перевірки, на основі тільки внутрішнього суб'єктивного переконання, що не потребує більше ніяких доказів. Це один із способів бачення буття. Ще філософія – це теоретичне ядро світогляду. Теорія. Теорія – це пояснення природи речей, чому і як щось відбувається, причини, наслідки, пояснює приховану сутність речей і явищ, пояснює природу, чому щось відбувається. Все. Це всі терміни на сьогодні.